Черкасці вражають. На вулицях міста з'явилися патріотичні білборди. На них – плакати переможців другого етапу конкурсу «Всеукраїнського молодіжно-творчого віче «Україна вражає». Патріотичні білборди розмістили на центральній вулиці міста. На них – діти та українські пейзажі. І скрізь вінок, бо це головна умова конкурсу. Його, нагадаємо, організував керівник одного з місцевих підприємств за підтримки обласної влади.